Українські інженери розробили нову ефективну бойову частину для підвищення бойових можливостей безпілотників. Міністр стратегічної промисловості Олександр Камишин оголосив про це в своєму телеграм-каналі. Ось один з ударних дронів західного виробництва непогано себе зарекомендував на полі бою, але бойову частину військові попросили зробити більш потужною, написав Камишин. Проведені випробування нової бойової частини були успішними, з ефектом вибуху, що повністю знищив бронеплиту товщиною п'яти 10 мм, за нею іншу товщиною 16 мм, і пошкодив третю, також 16 мм. За характером пошкоджень бронеплит можна зробити висновок, що бойова частина оснащена ударним ядром, яке дозволяє безпілотникові ефективно знищувати цілі, обладнані антидроновими сітками. Так зароджуються спільні виробництва, завершив міністр. Камишін не вказав, про який саме західний безпілотник йдеться, але за розміром бойової частини можна припустити, що вона призначена для безпілотника камікадзе середнього або легкого класу. Деталі щодо характеристик нової бойової частини залишаються конфіденційними. Цей безпілотник може проникати до 35 кілометрів за лінію фронту і використовується для ураження російської артилерії, логістичних вузлів, складів і командних пунктів. Завдяки gps GPS-антені, яку важко зглушити з допомогою комплексів радіоелектронної боротьби, дрон дуже стійкий до радіоелектронних завад.